Студія телеканалу «Крокус», в ефірі інформаційно-аналітична програма «Тиждень». З вами Володимир Пастушенко. Вітаю вас. Школа. Слово знайоме нам усім із дитинства. Уроки, домашні завдання, коло найближчих друзів та улюблених учителів, напружені контрольні та довго очікувані канікули. Здається, що тут ще можна додати чи придумати нового? Та як з'ясовується, можна. І з'явилася ця можливість із появою в нашій країні приватних навчальних закладів. Таких як, наприклад, загальноосвітня ліцензована приватна школа IT Step School. IT Step School – це частина великої родини комп'ютерної академії IT Step. Дотепер діти відвідували комп'ютерну академію у рамках позашкільної освіти. Та цього року у Білій Церкві з'явився новий проєкт у вигляді загальноосвітньої школи. Вона успішно функціонує в 14 містах України і цього року відкрилася у нашому місті. То що ж нового може надати IT Step School? Саме про це ми сьогодні і поговоримо із директором школи Оленою Гурською. Пані Олено, вітаю вас. Вітаю. Ну, перш за все, мені хочеться сказати, що я обожнюю робити передачі із представниками вашої професії, з педагогами. Тому що вважаю, що ваша професія дуже складна, дуже відповідальна, дуже напружена, дещо невдячна, знаєте. Але наскільки потрібна, що навіть словами не описати. Тому дякую вам і вашим колегам за вашу працю. Дякую. Поговоримо про те, що, я думаю, що все-таки наша професія, вона, попри те, що вона, можливо, має свої якісь складнощі, але вона надає стільки натхнення, що ми заряджаємося ним. Погоджуюсь. От загалом для всіх глядачів, з самого початку, і розкажіть нам, що ж таке IT Step School і кому належить ідея створення такого навчального закладу? IT Step School – це частина великої родини IT Step Академії, яка вже більше 20 років на ринку навчає дітей, дорослих IT-освіті. Це міжнародна компанія, існує вже 166 філіалів у 22 країнах світу. Мережа шкіл, так? Це IT-академія саме. Академія. Так, так. Навчає діток від 6 років і до 99 тих, хто цікавиться саме IT-освітою. Тобто це і школи, і різноманітні курси, так? Так, так. Різноманітний спектр послуг. Абсолютно. І навчаючи дітей більше 20 років по всьому світу саме предметом IT-напрямку, відкрили загальноосвітню школу, ліцензовану, де втілили всі передові, перспективні методи, форми навчання, і цим можуть користуватися на сьогодні і вже учні, і Білої Церкви. Угу. IT – це важливо наразі, так, у нашому житті? Я думаю, так. Сьогодні такий час, що професії стрімко змінюються, і професія IT-напрямку зараз в тренді, діти цікавляться ними, але це такий широкий дуже спектр, і щоб теж дитині зрозуміти, чим саме в IT-напрямку займатися, треба це трошечки в це заглибитись, поглиблено вивчити. І, до речі, шановні глядачі, хочу для вас підкреслити, що ще це досить таки прибутково наразі і вигідно, тому зверніть на це увагу. Олено, чим відрізняється освітній процес в IT Step School, ну, скажімо, від звичайної школи, в яких у Білій Церкві досить таки багато? Так, якщо брати глобально, ми перебудували сам процес взаємодії учнів зі знаннями. Ми спонукаємо дітей самостійно шукати інформацію, самостійно обробляти і знаходити відповіді. І вчителі тут більше виступають як спрямовувачі цього шляху дитини. Провідники. Провідники, да, на шляху знань. Ось таким чином. Угу. А хто ж ваші викладачі? Ой, в нас викладачі, кожен це унікальна людина, тому що кожен любить свій предмет настільки, що в гарному розумінні може передавати цю любов, заражати цією любов'ю і дітей. І не тільки знають свій предмет, а і вміють донести дітям. Це надважливо. І наші вчителі проходять різнорівневий відбір, тобто ми дійсно відбираємо кращих з кращих. Ну, а все-таки, от зараз будуть дивитися нашу передачу, так, там, педагоги Білої Церкви. Хтось захоче до вас влаштуватися на роботу. От які критерії?
Критерії, саме головне, як я вже сказала, любити свій предмет, знати його, звичайно, відноситися до роботи із запалом, захватом, щоб це все передавалося і учням, і, звичайно ж, володіти IT-технологіями, в тому розумінні, бути впевненим користувачем комп'ютера, тому що в нас використовується... Навіть якщо ти філолог, допустимо, так, там вчитель української мови. Так само, в нас комп'ютеризований весь процес навчання, в кожної дитини свій комп'ютер, і у вчителя також, і вчителі для своїх уроків мають змогу шукати найсучасніший контент, його в світі зараз багато, бери тільки і користуйся, і донось до дітей. Угу. Ну, ви зазначаєте, що в IT Step School малокомплектні класи. От трошки детальніше про це, що таке малокомплектний, скільки це чоловік у класі, і взагалі, як це впливає на самоосвітній процес? Так, класи у нас дійсно малокомплектні, максимум може бути до 16 учнів в класі. І, звичайно, це дає змогу справді індивідуалізованого підходу до навчання. Тобто до нас приходять дітки з різним рівнем знань. Ми абсолютно всіх на вході тестуємо для себе, для внутрішнього користування, щоб розуміти, де зараз дитина знаходиться, з якого предмету, і від цієї точки рухатися, щоб не було, не залишалося позаду пробілів, і можна було впевнено рухатися далі. Ну, учням подобається, що їх так мало? Учням. Чому? Тому що частіше викликають це такі. Учні абсолютно нормально до цього відносяться, їм подобається, тому що наші діти зараз іноді розумніші за нас. І вони прекрасно розуміють теж, і вони відчувають, що сидячи в класі, де 30 або 35 учнів, вони відчувають відразу цю різницю, коли їх вдвічі менше. Звичайно. І, до речі, і безпосередньо педагоги це відмічають, мабуть, так, тому що працювати з 30-ма, там, із у два рази менше кількістю так, дітей. Кажу, це тут... абсолютно велика різниця. Так. Ну, наразі одним із важливим фактором для того, щоб отримати хорошу перспективну роботу, це є знання іноземних мов. І взагалі сьогодні, мабуть, на колишньому світі почувати себе комфортно без знання іноземних мов, ну, дуже складно. Які мови вивчаються безпосередньо в IT Step School? Так, дійсно, сьогодні наш світ настільки глобальний, і ми розуміємо, що в цьому глобальному світі неможливо бути успішним, не знаючи іноземних мов. І тому ми школа саме з поглибленим вивченням IT-технологій і іноземних мов. У нас поглиблено вивчається англійська мова і, як друга іноземна, німецька. Але зазначу тут такий важливий нюанс, що при вивченні іноземних мов наші учні в IT Step School діляться на групи не тільки за класами, а за рівнем знань, що дає змогу буквально з будь-якого рівня починати вивчення мови і рухатися впевнено далі. А от мовлинєва практика безпосередньо тільки під час навчання школи, чи якось ну, це, за кордон можна від'їжджати, окремо зустріч там із однолітками із інших країн? Це в практиці є у вас таке? Звичайно, що це і мовленнєва практика всередині школи, да, із вчителями, з учнями один між одним, це однозначно. І так само в нас є можливість, IT Step Академія організовує табори з виїздом і за кордон, і можна цим користуватися, і таким чином теж покращувати свої знання. Тобто і такі можливості навички у вас є, так. Безпосередньо так. Живе спілкування, так? Із носієм мови, як кажуть. Так. Ну, ви ще досить-таки молода школа, у вас цього не було, так? Саме Білоцерківська мова. Білоцерківська, так. Вона тільки 1 вересня відкрила свої гостинні двері для учнів Білої церкви, тому в Білій церкві ми новий заклад. Але взагалі по Україні вже разом з нами існує 15 шкіл. Угу. В нас вже ціла мережа. Тобто досвід такого спілкування, живого спілкування вже є? Так, так. Вже є. Ну, дивіться, я переглядав програму навчання вашої школи, IT Step School, і от мені в очі кинулося такий цікавий момент. За кожним учнем закріплений персональний комп'ютер. Мені зразу, знаєте, думаю, таке взагалі можливо у нас? Можливо. І у вас це є? Це, так, так, це реальність. Це реальність. Запрошую в гості, можна подивитися на власні очі. Дійсно, в кожного учня на робочому місці свій комп'ютер, куди вже завантажені всі необхідні підручники, посібники. Також діти користуються або своїми власними гаджетами, планшетами, або можуть взяти під заставу користуватися шкільним, куди також завантажується все необхідне. І таким чином діти уникають носіння
декілька кілограмових рюкзаків, портфелів, да, сумок. Ну да, замінює один гаджет фактично так, це все. Так, звичайно. Ми живемо в сучасному світі і не користуватися його перевагами, ну це було б навіть злочинно. Тому ми цим користуємося. Але відразу скажу, що ми використовуємо IT-технології не для розваг, а саме для навчання. Тобто це дає можливість нам використовувати те все, що напрацьовано і є в світі, цікавого, і мати змогу показати це дітям. Ну, наприклад, існують чудові фільми BBC, які найкраще розкажуть дітям про певні історичні події, ніж просто прочитати це в підручнику. Чи використовуємо під час навчання VR-окуляри і побувати, наприклад, на якомусь континенті, чи заглибитися на дно моря. Це зовсім інше відчуття і зацікавлення дітей набагато зростає. Але як все-таки проконтролювати? Дитина залишається дитиною? О, чи ви все-таки на самосвідомість більш покладаєтесь ваших учнів? Контроль за використанням комп'ютерів саме на уроках, так, який контент відбувається так, саме вчителем. Тобто, якщо зараз безпосередньо не потрібен комп'ютер, він не використовується для виконання певних завдань, монітори вимикаються, і таким чином ми дотримуємося державного стандарту санітарних норм, щоб і очі не перевантажувати. Але в той же час використовуємо зацікавленість сучасних дітей гаджетами, спрямовуємо цю їх зацікавленість в русло саме навчання. Угу. Знову ж таки, готуючись до передачі, звернув на цікавий факт. Правильніше кажучи, не я звернув, а мій син. Він подивився і каже, це не школа, це мрія просто. Коли я переглядав пункт про те, що відсутні домашні завдання. От. Як це працює? Так, ви знаєте, я дуже часто стикалася з такою реакцією і дітей, і, до речі, батьки раділи ще більше, скажу чесно. В нас дійсно немає домашніх завдань в тому розумінні, як ми звикли до цього. Але є самостійна робота, яка виконується учнями безпосередньо в межах перебування в школі. У нас навчання відбувається з 9 години до 5:30, і в цей час відбуваються і уроки, і в той же час, під час так званих проєктних годин, виконуються і домашні завдання, тобто самостійна робота. Діти мають змогу вправлятися в тому, що їм ще не досить зрозуміло, і враховуючи, що на місці знаходяться і всі вчителі-предметники, вони можуть ще раз пояснити, кому що не зрозуміло. І таким чином дитина не відчуває якоїсь невпевненості і не має пробілів в знаннях. Угу. Ну так, дуже часто буває вдома, коли працюєш над домашнім завданням, боже, ну а що ж це таке? З чим його їдять? Як оце стулити це до кучі, оці всі незрозумілі моменти, так? Наразі це все вирішується дуже так, легко. Так, ми вважаємо, що вдома діти повинні відпочивати, спілкуватися з батьками, з друзями, займатися своїм улюбленим хобі, а в школі навчатися. Я тільки вас хотів запитати, а чим же діти займаються вдома? Відпочивають? Живуть. Насолоджуються часом. Так, діти. Тому що ну, часто відбувається не зовсім коректно по відношенню здоров'я дітей, тому що 7 уроків в школі, да, якщо ми беремо там вже старші класи, і виконання декілька годин домашніх завдань вдома, воно перевантажує дітей. Угу. Батьки оцінюються також, мабуть, їм подобається те, що вдома немає домашніх завдань. Нормально сприймають батьки взагалі це все? Чи все-таки є, які не можуть цього зрозуміти, і певні там, знаєте, дискусії у вас виникають? Деякі, ми всі різні люди, і батьки так само. Деякі відразу сприймають на ура, деякі не зовсім розуміють, а коли бачать це вже в процесі, як воно відбувається, і що є результат, і їм дійсно не треба про це турбуватися, то вони заспокоюються. Головне, щоб не розслабляло, ти їх занадто. Ні-ні-ні. От досить таке питання, яке багатьох цікавиться. ЗНО, ДПА. От, в принципі, коли говориш про школу, перше, знаєте, що про що йде мова, це якраз ЗНО, ДПА. Як у вас з цим справи? У нас з цим справи теж незвично, не так, як скрізь, тому що в наших школах діти готуються до здачі зовнішнього залежного оцінювання в рамках самого навчання в школі. І, до речі, саме тому у нас цього року, коли ми відкрилися, немає 11 класу, тому що ми не можемо взяти на себе таке зобов'язання за один рік підготувати дитину до ЗНО якісно. Тому 11 клас у нас з'явиться наступного року. Угу.
Я зрозумів. А сама потреба до репетиторів ходити, знаєте, в нас як ЗНО, ДПА, ну, це зразу так, 2, 3, 4, ну, кого наскільки грошей вистачить. Репетиторів, і діти до них ходять, навчаються додатково від школи. У вас потрібно це робити? Ні, в нас цього не потрібно робити, тому що відпадає сама потреба в репетиторах, так як якість навчання висока, і діти готуються вже, повторюсь, знову в рамках навчання в школі до здачі і державної підсумкової атестації, і зовнішнього незалежного оцінювання. Фактично, педагог є і репетитором одночасно, так? О, тому що... Ну, це так, якщо з натяжкою сказати, вже так, щоб було звично для слуху наших глядачів. Але, знаєте, я глибоко переконана і я велика противниця того, щоб батьки витрачали додаткові кошти, нерви, час на репетиторів, коли школа повинна навчати, це її функція, це її обов'язок. Тобто це негативний процес з педагогічної точки зору, так? Репетиторство? Так. Чому? Це не завжди є негативом, якщо в цьому є потреба, але в тому вигляді, якщо це репетиторство з 1-го, 5-го і так далі класу, да, то це негатив однозначно. Це якраз так 9-11 клас, коли потрібно безпосередньо підготуватися до здачі тих чи інших, да, там ЗНО, ДПА, то тоді це можливо. Але не в нашій школі. Але в нас... я взагалі маю на увазі. Ну, взагалі можливо, але в нашій школі така потреба відпадає. Угу. А взагалі, от для того, щоб було все-таки нашим глядачам більш зрозуміло, от, приватна школа. Дехто просто боїться навіть цього словосполучення, тому що, знаєте, уявляють собі, що можливо, це безвідповідальний, можливо, підхід і так далі. Це неконтрольований процес і так далі. Кому ви взагалі підпорядковуєтеся? Тут хочу заспокоїти наших глядачів. Ми ліцензована школа, яка отримала ліцензію Міністерства освіти і науки на здійснення освітньої діяльності. І наші випускники і 9-х, і 11-х класів будуть отримувати свідоцтва саме державного зразка, тільки в ньому буде написано, що вони закінчили приватний заклад освіти. Ми дотримуємося в навчанні всіх державних норм, державних стандартів, тобто що дитина повинна знати і вміти на кінець кожного року навчання, вона обов'язково буде знати і вміти. Тому тут хвилюватися абсолютно. Тобто ви підпорядковуєтесь Міністерству освіти, так, України безпосередньо через управління освіти та, так, науки Білоцерківської міської ради. Так, так. От. Тобто хвилюватися і боятися абсолютно тут нічого, так? Ні, абсолютно немає. Всі ваші навчальні плани, програми, все погоджується через Міністерство освіти. Так. Затверджується, так? Так, звичайно. І хочу сказати, щоб зняти остаточне побоювання, хочу сказати про таку можливість, яка є в нашій школі, це прийти на пробний день. Дитина може, це безкоштовно, на цілий день побути нашим учнем, відчути, як це, як відбуваються уроки, що в нас проходить. Так, які активності, тому що, звичайно, ми, як і в будь-якій школі, ми не просто навчаємося, в нас цікаве, насичене шкільне життя. А наразі у вас 5-10, 11-го немає, так? Так. Ми вже про це поговорили, що без 11-го, тому що за один рік ми не можемо підготувати дитину до складання зовнішнього незалежного оцінювання, а теперішні 10-класники, вони стануть на наступний рік 11-м класом. Тобто 11-класники ви чекаєте наступного року. Так. І це фактично у вас вже наступного року буде перший справжній випуск, наступного навчального року, так? Ну, зараз вважається випуском і 9-класники, тому 9-й клас складе ДПА. Ну, 9-класники то не серйозно, 11-й клас. Це вже. Скажіть, у вас також будуть випускні вечір, все як потрібно? Так, звичайно, ми 1 вересня святкували на виїзді, в нас було цікаво дуже 1 вересня, можна теж на нашій, до речі, ми є в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, можна слідкувати за подіями, які відбуваються в нашій школі, слідкувати за життям школи. Ага. Ну, 1 вересня у вас було нестандартне якесь? Так само нестандартне, да, у нас не все звично так, як відбувається, тобто в нас немає лінійок, де всі шикусь, струнко, рівно. А як це ж відбувається? Ну, розкажіть, це цікаво.
У нас було перше наше 1 вересня, і, звичайно, нам хотілося зробити його незабутнім для всіх. Для педагогів, для батьків, для наших учнів. І нам це вдалося зробити, судячи по відгукам після нашого 1 вересня. Така тавтологія трошки. У нас було, діти складали і присягу. Вони знайомилися, звичайно, з вчителями в невимушеній такій обстановці. Вони зачитували і клялися дотримуватися правил учня школи. От. І, звичайно, такі різні були цікавинки, конкурси. Тобто таке було в нас 1 вересня незвичне, не у формі лінійки. Ще одна така цікавість, цікавинка, яка мене здивувала дещо, це електронний щоденник. Що це таке, що він собою уявляє? Ну, насправді, на сьогодні це вже не цікавинка. Багато шкіл користуються електронними щоденниками. Але в нас це дійсно цікавинка в тому розумінні, що в нас електронний щоденник теж незвичний. Це наша внутрішня розробка, яка унікальна. І мають доступ до електронного щоденника абсолютно всі. Вчителі, діти, батьки. Батьки мають абсолютно всю інформацію, запізнення, відвідування, оцінки. Щомісяця вчителі залишають з предметів коментарі, де зазначають, що вдається, над чим треба ще працювати разом з учнем. Можна сказати, це такий записник. Так, і таким чином, тобто, і в батьків знімається тривога, що саме відбувається, вони повністю в курсі справ. І, до речі, ще якщо про інформованість батьків, то в нас щотижня батьки учнів школи отримують такий щотижневий міні-звіт, ми їх називаємо щотижневими дайджестами, де повністю з фотографіями вся інформація, які уроки відбувалися, які теми вивчалися, які були активності. І якщо навіть хтось з учнів десь трошечки забув розказати батькам, вони мають змогу з цим ознайомитися. Да? Так. А скажіть, для батьків окремих курсів робити не потрібно, як користуватися електронним щоденником? Ні, чи там, не складно? Ні, ні, абсолютно. Абсолютно. Окей. Одне із найважливіших запитань, яке ще не всіх хвилює, це якого зразка все-таки дитина отримає документ про закінчення навчального закладу? Державного зразка. Учні, випускники 9-11 класів отримують свідоцтво державного зразка, тільки в якому буде написано, що вони закінчили приватний заклад освіти. Ну, в принципі, шановні глядачі, інакшого і чекати не можна було. Все-таки це ліцензований навчальний заклад, який підпорядковується Міністерству освіти України, тому, звичайно, і документ буде тільки державного зразка. Добре. Ви говорите, що IT-технології впроваджуються практично через всі предмети, так? Фізкультура, заняття спортом. Як відбувається? Теж IT-технології? Фізкультура, звичайно, спорт – дуже важлива частина життя будь-якої людини і учнів так само. Але заняття спортом у нас теж проходять незвично, не просто в спортзалі. У нас укладена угода з фітнес-клубом, який знаходиться поруч зі школою, і діти ходять займатися у супроводі куратора, педагога до фітнес-клубу, і діти займаються з професійним тренером, в гарних умовах, мають гарні роздягальні, душові, тобто повний комплекс того, щоб зручно і комфортно займатися спортом. І тут трошки незвично, так? Так. Ну, от ви сказали, поруч зі школою фітнес-клуб. Де сама школа знаходиться? Розкажіть глядачам, щоб вони хоч знали. Сама наша школа знаходиться на зупинці Фастівська, бульвар Олександрійський, 52А/1А. Запрошуємо в гості, будь ласка. Можете подивитися, як сказала пані Олена, навіть на один день можна прийти, так і безкоштовно, так, абсолютно вільно подивитися, що собою являє навчання у приватній ліцензованій школі IT Step School. Ви зможете зателефонувати за телефоном, який наразі бачите на екрані, і отримати всю інформацію, яка вас цікавить. Один із найважливіших також питань – це все фактично процес харчування у школі. Ну, на голодний шлунок вже особливо, знаєте, навчання, наука до бука не піде. От, як все-таки відбувається процес харчування у вас? Все-таки це незвичний навчальний заклад. Він в незвичному місці, так, не пристосовано, можна сказати, початково для цього всього.
Як налагоджений процес у вас? Процес харчування у нас налагоджений чудовим методом кейтерингу. Тобто кейтерингова компанія доставляє їжу в заклад в одноразовому посуді, і діти мають змогу мати і обід повноцінний, і полуденок. Вони якось можуть і впливати на вибір? Вони можуть впливати на вибір, враховує максимально компанія, яка готує їжу, якісь побажання. Якщо дитина певні продукти, можливо, не їсть, то вони замінюються на інші. Тобто тут може індивідуальний підхід навіть, так? Так, так, звичайно. І якщо раптом дитина хоче і батьки вважають, що вона повинна харчуватися окремо, у нас також є облаштоване місце, де можна підігріти їжу і похарчуватися окремо, якщо це вкрай необхідно. Практика така, як з дому приносять з собою там в пакетиках, є також? Чи це... на сьогодні в нас немає такої практики. Вистачає того, що є. Всі харчуються, да, користуються послугами кейтерингової компанії. Угу. Ну, що ще цікавого взагалі відбувається у школі? Як у вас відбувається, ну, можливо, різноманітне святкування, якісь івенти? Так, звичайно, школа – це не тільки навчання. І випускники, виходячи зі стін школи, вони і повинні пам'ятати, що ще цікавого було і чи було насичене шкільне життя. І в нас воно також є. У нас, наприклад, щомісяця проводяться тематичні кейс-дні. Це обирається певна тема, і в цей день всі заняття, всі уроки підпорядковані цій темі. Ну, наприклад, ми можемо провести піжамний день, містичний день, день Гаррі Поттера, день мультиків. Ну, тобто, фантазія може працювати наповну, і ми вигадуємо такі різні цікаві теми, які будуть цікаві і дітям. До речі, такі дні дуже подобаються і нам, дорослим. Це дуже так згуртовує всіх разом. Також проводимо вов-заходи. Цікаві тематичні. Це теж певна тематика, яка дуже така цікава і захоплює дітей. От щось таке вов. Угу. Вау. Щось несподіване. Вау-ефект, так? Вау-ефект, так. Ага. В нас є Cinema Club, Game Club. Діти грають в ігри, дивляться фільми, обговорюють їх. Також у нас є свій шкільний парламент, свій президент. Тобто таке насичене шкільне життя. І ще одна... Привчаєте дітей до політики? Тільки змалку? Ну, знаєте, зараз ми, в принципі, дотримуємося тої точки зору, що дітей треба готувати до дорослого життя. І звичайно, це такі елементи, які теж готують дітей до реалій наших сьогодення. Ми не хочемо, щоб наші випускники були не готовими. Ми бачимо свого випускника успішними людьми, які вміють дружити, любити, будувати відносини, готові будувати свою кар'єру і бути успішними і щасливими. Це дуже важливо. І ще, повертаючись до певних заходів, івентів, хотіла б сказати, що в нас є практика, якої я точно знаю, в мережі інших школ, шкіл немає, це наше таке ноу-хау. Ми щотижня запрошуємо успішних, цікавих людей для живого спілкування з учнями. І таким чином діти мають змогу перейняти життєві стратегії певної людини, зрозуміти, який же шлях успіху був саме в цієї людини, і, можливо, взяти для себе певні моменти. На озброєння. На озброєння, так. І, до речі, обов'язковим після таких зустрічей є написання невеличкого есе учнями. Це вчить дітей уважно слухати, формулювати потім свої думки і грамотно викладати їх на папері. Це, до речі, теж інтеграція з українською мовою. Так, угу, да, це дуже-дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, а все-таки яку роль у виховному процесі, зрозуміло, педагоги відіграють, школа, батьки? Тому що, знаєте, ну от... завжди говорять про цю необхідність єдності, зв'язку між батьками, дітьми і школою. Цей трикутник, золотий педагогічний трикутник, він якось також у вас витримується? Звичайно, ми батьків абсолютно не вилучаємо з процесу. Як я вже говорила, по-перше, те, що вони абсолютно обізнані про всі моменти шкільного життя, це є фактично теж залученням їх до освітнього процесу. І знаєте, мені насправді не дуже подобається слово трикутник, бо в трикутнику є кути. Угу. Мені таке більше подобається визначення, що ми всі в колі, да? Угу. В колі разом з дитиною і дивимося в одному напрямку і прямуємо туди. Тобто, якщо
батьки разом з дітьми не будуть розділяти цінності нашої школи, да, буде дуже важко вчити і отримувати певний результат, гарний результат. Тому всі учні, всі батьки, які вчаться в нашій школі, вони розділяють цінності, які пропагуються, і таким чином нам вдається рухатися в одному напрямку. Це дуже добре. Ковід, якимось чином епідемія коронавірусу вплинула на навчання? На сам процес навчально-виховний? Враховуючи, що ми школа з поглибленим вивченням IT, ми активно користуємося технікою, тому за потреби і дистанційне навчання ми можемо організувати і організовуємо на найвищому рівні. Тобто в нас ідуть живі уроки відповідно до розкладу. Користуємось ми платформою Microsoft Teams, і таким чином діти максимально отримують ті знання, які повинні були б отримати і офлайн. І, до речі, такою ж технологією ми користуємося, якщо дитині чи за сімейними обставинами, чи через стан здоров'я на день-два треба залишитися вдома, але стан здоров'я дозволяє долучитися до навчання, і дитина дистанційно під'єднується до живого уроку, який зараз іде в школі. Тобто у вас взагалі проблем з цим ніяких немає? Абсолютно. Дивіться, ще одне питання, яке особисто мене дуже хвилює, це якраз престиж роботи педагога в нашій країні. Я не один раз під час наших передач констатував той факт, що, на жаль, престиж роботи вчителя дуже і дуже впав. От. Скажіть, будь ласка, впровадження мережі приватних шкіл якимось чином може зміцнити престиж роботи вчителя? Звичайно, я дуже вважаю дуже правильним, що і гарним, гарною такою тенденцією, що в нашій країні приватна освіта почала активно розвиватися. І я дуже сподіваюся, я вже бачу певні кроки до цього, що престиж професії вчителя піднімається, тому що приватні заклади можуть тримати певну планку і матеріального заохочення викладачів. Це теж важливо. Але насправді, знаєте, мій досвід показує, що, як правило, вчителями працюють люди, які в першу чергу горять своєю роботою. Тобто нам настільки це цікаво, ми цим захоплені. Звичайно, готові пожертвувати усім. Ми, звичайно, матеріальне це важливо, але воно не на першому місці, це однозначно. Все-таки престиж роботи вчителя – це більш наразі державна проблема, так? Ну, якщо вже заглиблюватися в таку, да, державні моменти, то так, це на державному рівні повинна, на мій погляд, змінитися політика, перш за все, так? Ну, можна сказати і так, політика по відношенню до школи, до вчителів, тому що не завжди це є певні гарні моменти по відношенню. Не будемо ми заглиблюватися у ці політичні процеси. Завдання у нас сьогодні абсолютно інше. От, поговоримо краще про таке питання, яке також цікавить практично всіх батьків. Це питання безпеки. Як з безпекою у вашому навчальному закладі? Безпека в нас на найвищому рівні. По тій простій причині, що ми вважаємо, що батьки нам довіряють саме ціни, що в них є, своїх дітей. Тому ми абсолютно не можемо нехтувати безпекою дітей. Нас дотримано всіх вимог і пожежної безпеки, і діти в нас не можуть виходити із закладу без нагляду дорослих. Якщо це, як казала, наприклад, супровід на фізкультуру, то це тільки в супроводі дорослих, тобто діти не виходять без дозволу. Якщо батьки дозволяють дитині самостійно після занять іти додому, то в нас є письмовий дозвіл батьків на це. Що... Інакше ні. Інакше ні, да. Сторонні люди можуть потрапити до навчального закладу? Сторонні також не можуть потрапити до закладу, тому що і відгороджено, і є людина на вході. Яка за цим спостерігає та контролює, звичайно, дані процеси. Так. На сам кінець. Якою ви бачите IT Step School у Білій Церкві, припустимо, років через 5? Дякую за запитання, цікаве. Я бачу IT Step School через 5 років в Білій Церкві потужним приватним закладом освіти, в якому зібрана найкраща команда вчителів,
в якій вчаться діти, зараз у нас з 5 по 11 клас, помрію, що це буде вже і початкова школа через 5 років, і учні якої отримують найкращі знання, а батьки цих учнів знають, що вони можуть бути спокійні за своїх дітей в усіх планах, і в плані безпеці, і в плані навчання. Складити конкуренцію загальноосвітнім навчальним закладам, чи це не мета ваша? Насправді я вважаю, що у нас у всіх одна мета. Вона і в державних, і в приватних закладах мета одна – це вчити наших дітей для того, щоб наша країна була найкращою і найпотужнішою країною в світі. Олено, дякую вам за розмову. Мені дуже приємно, що сьогодні ви були гостем нашої передачі. Хочеться побажати вам сил, наснаги. Ну і для педагога обов'язково це терпіння, тому що робота з дітьми дякую. Це все-таки дуже-дуже складно. Дякую. Хай у вас все виходить якнайкраще. Дякую. Мабуть, правду говорять, ми живемо у надзвичайний час. І для того, щоб бути органічною частиною цього часу, безперечно, потрібно здобути якісну освіту із використанням сучасних методів навчання та передового європейського досвіду. І про те, наскільки корисною у цьому процесі може бути загальноосвітня ліцензована приватна школа IT Step School, ми сьогодні говорили із її директором Оленою Гурською. А ми наразі завершуємо нашу передачу. З вами був Володимир Пастушенко. Побачимось. Вдалого тижня.